Ігор Коломойський показує зуби. Олігарх через підконтрольних йому депутатів саботував ухвалення важливих для президента Зеленського законів. З вами Сергій Лещенко, програма «Чесна політика». Вітаю вас. Відносини Володимира Зеленського та Ігоря Коломойського завжди були приводом для занепокоєння журналістів. А сам олігарх розгорнув гіперактивність, роздаючи інтерв'ю направо та наліво, всім своїм виглядом показуючи, що впливає на процеси в Україні. Як виявилося, Коломойський небезпечний не лише тому, що звик використовувати владу для власного збагачення, але й здатністю шантажувати президентів. А останні голосування в парламенті показують, що його відносини із Зеленським не такі вже і безхмарні. У перші тижні своєї роботи люди Коломойського показово не голосували за декілька законів, важливих для Зеленського. Так, для прикладу, подивимося на підсумки голосування за поправку номер 8 до закону про атомну енергетику. Назва звучить дивно, але ця поправка відкривала імпорт електроенергії з Білорусі в Україну, щоб знизити монополію Ріната Ахметова. Тепер буде можливість у трейдерів укладати контракти зі споживачами на постійні поставки електроенергії з Білорусі, що створить конкуренцію Ахметову і має підштовхнути до зниження цін. Цей закон коштував багатьох зусиль голові Комітету з питань енергетики Верховної Ради Андрію Герусу, аби подолати опір Ахметова. В цьому комітеті олігарх завів своє лобі, яке включає депутата Михайла Бондаря з «Європейської солідарності» Порошенка, Михайла Волинця з «Батьківщини» Тимошенко і Вікторію Гриб, позафракційну мажоритарницю, яка до обрання була одним з керівників ДТЕК «Енерго» компанії Ахметова. Аби провести такий важливий для зменшення впливу Ахметова закон, Герусу довелося провернути цілу парламентську спецоперацію. І дуже неочікувано стало те, що за закон не голосувало лобі Коломойського. Причому, як ті депутати, які входять у «Слугу народу» – Дубинський, Василевська, Бужанський, так і депутати Коломойського з групи «За майбутнє» – це Палиця, Батенко, Констанкевич. Чому Коломойському невигідно отримати додаткову білоруську електроенергію? Тому що поява ще одного гравця більше не входить в його плани, адже Коломойський контролює менеджмент на державній енергетичній компанії «Центренерго», яка постачає електроенергію за спеціальними цінами на заводи Коломойського. І може виявитися, що білоруська електроенергія буде дорожчою за ту, за яку її купує Коломойський, що викличе багато запитань про те, а чому державна компанія «Центренерго» субсидіює приватний бізнес олігарх. Але навіть без підтримки з боку людей Коломойського закон про електроенергію з Білорусі було ухвалено, хоча голосів ледь-ледь вистачило. А от в ще одному голосуванні, яке також проігнорували люди Коломойського, це призвело до провалу закону. Йдеться про закон номер 1009, який давав прослушку НАБУ і який скасовував так звані поправки Лозового, що стали перешкодою для розслідування багатьох резонансних справ. За закон не голосували ці ж самі депутати Коломойського – Дубінський, Василевська, Палиця, Батенко, Констанкевич. Між іншим, він був внесений президентом Зеленським як невідкладний. І будь-які спроби одного з депутатів Дубінського назвати закон недолугим, бо його, мовляв, готували громадські активісти, є насправді переведенням стрілок. Автором закону є президент, і він, Зеленський, несе відповідальність за його зміст. А от сам Дубінський, згідно з моніторингом руху «Чесно», найменше голосує в унісон з власною фракцією. Рідше, ніж кожне друге голосування, він тисне кнопку синхронно зі «Слугою народу». Фактично, Коломойський через своїх депутатів саботує важливі для президента Зеленського закони. Причому частина цих депутатів стала депутатами тільки тому, що йшли від «Слуги народу», як Дубинський або Василевський. А частині депутатів – Палиці або Батенко – партія «Слуга народу» виставила відверто слабких конкурентів, щоб ці люди Коломойського спокійно перемогли і зайшли в цей парламент. Наприклад, проти Палиці «Слуга народу» виставила в окрузі нікому невідомого лікаря-флеболога з Центру хірургії ока, а проти Батенка – секретаря діловода загальноосвітньої школи. І тепер от у відповідь така невдячність. Одна з можливих причин – це Коломойський мстить за те, що Зеленський не зберіг на чолі Фонду державного майна Віталія Трубарова, який, в свою чергу, є людиною близького до Коломойського екс-депутата Євгена Геллера.
Новим керівником фонду став Дмитро Сенниченко, близький до прем'єра Гончарука. А це значить, що Трубаров більше не зможе гарантувати менеджмент Коломойського на Центренерго, яке в свою чергу постачає дешеву електроенергію на заводи олігарха. Окрім того, показово, що в голови антимонопольного комітету Юрія Терентьєва, який теж порозумівся з Коломойським, теж зникли питання до Ахметова та його енергетичних монополій. На фоні того, як Коломойський домагається всіх потрібних рішень по справі Приватбанка, його шантаж голосами у Верховній Раді показує вплив олігарха не лише на судову, але й на законодавчу гілку влади. А це означає, що нейтралітет Зеленського відносно Коломойського може перерости в конфронтацію. Зрештою, обмеження впливу олігархів було головним гаслом Зеленського на виборах президента. І втілити його буде складно, уникнувши прямого конфлікту з Коломойським. Але саме приборкання апетитів та обмеження впливу олігархів вимагає все суспільство. З вами був Сергій Лещенко. До зустрічі!